І я просто хочу, щоб цей романс прозвучав для Валентини. Так, цей романс Андрій Нищимний зі мною був у кліпі. І в Ютубі це є, наберете Світлана Мирвода «Очі навпроти». І він там назавжди залишиться молодим, красивим, і його очі будуть усім нам навпроти. Звучить це для його коханої Валентини. В каміні ледь потріскує вогонь, у вікна зазирає темна річка. Ми сидимо замріяні у домах, нас розділяє лиш пахуча свічка. Свіча підморгує у ворожі бій, а в каликах вино іскриться біле. Ось два шматочки неба голубі, які в твоїх очах згубились мили. Я в барві літа заплету твоїх очей блакить бездонну, і крізь роки любов святу зловила погляд в нім уже тону. Де ж соломинка, за яку вхопитись? Мені б хоча б однісіньку одну, щоб у кохання морі не втопитись. У нашому мовчанні почуття стежок ще пройдено, багато буде. Я в барві ріка заплету твої очі блакить бездонну, і крізь роки любов свята. Жінці ми присвятили сьогодні цей романс. Давайте поаплодуємо їй. Серед нас автори. Текст так, до пані Ніна. Сиди. Обережно. Так. Пані Ніна, своїм дівчим розправилися. І композитор Леонід Чепорук. Шедевр, написаний Ніною Діденко, Леонідом Чепорук, і в кліпі навічно лишиться з нами Андрій. І сьогодні ще раз ці оплески Валентині і авторам.